Щира, усміхнена до друзів, безжальна до ворогів. Зараз буде весело. Вікторію побратими знають за позивним «Руна». У зенітно-артилерійському підрозділі дівчина воює вже 5-й рік. Має у підпорядкуванні чоловіків, із якими на рівних на нулі нищить ворожі цілі. З початку активних оцих дій мене поставили на посаду командира відділення. Ми вдвох заряджалися, ми вдвох тільки стріляли. А автомати от по 70 кілограм, тобто їх треба один і другий зняти. Там дуже багато деталей, їх треба все це розібрати, замочити. Потім це все треба чистити там щітками спеціальними, тряпочками протирати. Нелегко, в общем, скажімо так, на зенітки. Вікторія – одна з 10 героїн документального фільму «Війна – жіноча справа». Ми на цій дилемі «Війна – жіноча чи не жіноча справа» власне і будуємо історію нашого фільму, історію нашої оповіді. Зараз в українському війську десь приблизно 65 тисяч жінок, із яких 5 на передовій. І от ми зараз сфокусувалися саме на тих 5, які ближче до передової. Саперка, медикиня, снайперка, артилеристка. Кожна історія про шлях звичайної жінки від цивільного життя до воєнно-окопних буднів. Про те, як мами, дружини, берегині сімейного затишку покинули все заради захисту рідної землі. Я ж не закінчила на початках ніяких системних снайперських курсів. Я просто читала підручники, просто ходила за досвідченими снайперами, набивалася їм в учениці, ходиш з групою і намагаєшся зробити так, щоб нікому з групи стріляти не довелося, скажімо так. Я сьогодні непогано їм хвалила. Більшість наших героїнь, вони заміжні, вони мають дітей, але вони не змогли залишитися осторонь. Можливо, деяким таким здоровим лбам трошки стане стидно, що тендітні дівчатка вагою по 40 кілограм, воюють, і не просто воюють, а показують феноменальну сміливість, відвагу, жагу до перемоги. Це неможливо не показати. Люди мають знати своїх героїв, а особливо героїв. Документальний фільм «Війна – жіноча справа. Історії наших захисниць». Дивіться в ефірі марафону «Єдині новини» сьогодні о 16:15. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».